Друзі, вітаю! Максим Залізняк, канал «Сирнозавжди», канал менеджерів технологій харчової галузі. Сьогодні відео для своїх, для підписників. Маємо на дворі 19 липня 2024 року. Відео буде складатися з двох частин. Зараз я вам задам питання, молочне, технологічне. А саме, давайте з нього почнемо. Друзі, по матеріалам відео на нашому каналі. Назвіть три технології, три види сиру кисломолочного, які на сьогодні випускаються на території України і за рахунок технологій мають суттєво різну органолептику. Ще раз, назвіть три види сиру кисломолочного. Всі йдуть з однаковим надписом, але мають суттєві відмінності в технології і, відповідно, різний смак. Справа в тому, що ми вже зняли дегустацію професійну і сиру кисломолочного, її ви побачите в вівторок найближчий. Після цього буде заключна дегустація другого кола, а саме сметани, кращих зразків сметани України. І відповідно, отак от, скажімо так, перед тим, як буде відео про сир кисломолочний з дегустацією, можливо, актуально, да, щоб ви задумались, а які саме види ви можете там побачити, з якими зразками ми стикнулись і чому вони різні. Зараз я хочу з вами разом розібратися з правильною відповіддю на питання минулого відео. Питання полягало в тому, що, на ваш погляд, є важливішим, більш важливим для компанії. Здобувати частку ринку, піднімаючи обсяги продажів, чи боротися безпосередньо за прибуток. Що в залежності від ринкової ситуації, тобто той продукт, яким займається компанія, випуском продукту чи послуги, ринок зростає, ринок падає, ринок стогнує. В залежності від бачення власників компанії, а я нагадую, що є аксіоматичне, будь-який бізнес створюється для того, щоб бути проданим. Відповідно, звичайно, якщо він буде продаватися, то бажано, щоб за найвищу ціну, і цей показник відображає капіталізацію компанії. Дійсно, в західному світі, на усталених ринках, там, де більшість компаній, вони вийшли на IPO, там, де котуються на біржах їх акції компаній, то частка ринку, як правило, переважає в оцінці компанії. Але хочу вам сказати, що в залежності від ринку, як я вже згадував, дуже часті ситуації, коли в залежності, до речі, від інвестора, хто хоче купити цей бізнес. Якщо купує бізнес транснаціональна корпорація, яка, увага, має конкурентні переваги в технологіях, інноваціях, то для неї дійсно на першому місці стоїть саме частка ринку. Але вам один прекрасний приклад з української дійсності. Компанія Nestlé купує, вгадайте, що, мало хто знає, торгову марку Midina. І так, одна з найдорожчих світових продуктових компаній купує бренд, це реально бренд, практично кожен українець знає, дешево оцю вермішель швидкого приготування а-ля Китай. І що ви думаєте? Відповідь дуже проста. Компанія, так само, як і у більшості випадків, сподівається докапіталізувати бізнес, можливо, за рахунок якихось інновацій, створити продукт, який українці будуть купувати дорожче. Дорожче. Але це продукт для самих бідних Midina. І купивши бренд Midina, Nestlé не просто не отримала додаткові продажі, а продажі зменшились. Тобто це абсолютно провальна оборудка. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що за рахунок такого поняття, як еластичність попиту, тобто продукти є, на які ви ціну піднімаєте, і продажі суттєво не падають, але на продукти для самих бідних, продукти самі дешеві, якщо ви піднімете ціну, то продажі впадуть. Відповідно, оцей кейс з компанією Midina говорить, що купивши частку ринку, вони не тільки не заробили, а за рахунок спроб підняти ціну, вони ще й втратили і, власне, прибутки, і, власне, частку ринку. Висновок.
не завжди працює підхід з часткою ринку. Але так, в більшості випадків працює саме він крапкою. Звичайно, якщо ви створили бізнес чи купили бізнес, докапіталізовуєте і хочете його продати, то будь-які ваші дії на ринку повинні відбуватися таким чином, щоб на момент продажів у вас вистачило грошей. Тому що, як правило, збільшення частки ринку, а як це робиться, ви можете за рахунок, саме примітивний приклад, зменшення ціни. Ви зменшуєте ціну, попит еластичний, у вас починають купувати товар. В цьому сенсі я завжди навожу приклад Кременчуцького заводу перед тим, як його продали Данон. Уявіть собі, це молочний приклад. Компанія для того, щоб показати більші обороти, більшу переробку хоча б того самого молока на ринку, почала возити ціномолочну продукцію, там молоко, кефір, сметану, у цих самих дешевих пакетах по всій Україні. Це браття Петрови там цим займалися. От, на гроші, виручені від продажу Кременчуга, вони купили власне Світловодськ, який потім був клубом сира і одним з кращих заводів, Світловодський Каню. Зрозуміло, що після того, як компанія Данон купила Кременчуг, той асортимент, який вона планувала продавати вже під своїми марками, на той момент це була марка Кремез, а потім це вже була марка Просоквашино більше, або зараз це просто наше. Звичайно, всі ці продажі, вони обнулилися. І ніяка частка ринку в цьому сегменті дешевих цільномолочних продуктів, вона не мала рахуватися в принципі. Таким чином, компанія Данон купила не частку ринка, а вона купила молочні потужності, які обслуговує дійсно висококваліфікований, прекрасний персонал. І ще раз, коли ви купуєте об'єкт виробництва чи якийсь бізнес і розраховуєте на те, що ви купили частку ринка, ви повинні проаналізувати, чи при зміні підходів, продуктового портфелю, асортименту, увага, ціни, чи ця частка ринку не впаде. Якщо ця частка ринку тримається за рахунок низькомаржинальних продажів, дешевих продуктів, і в результаті купівлі і змін ви з цим нічого не зробите, то по великому рахунку, тобто ви не заробите на частці ринку, то підхід з часткою ринку не працює. Фактично, звичайно, треба аналізувати набагато більше показників, конкурентне середовище, ситуацію з вашими дистриб'юторами, постачальниками, тренди на сировину і таке інше. Звичайно, з залученням прогнозування. Але от є прекрасний приклад, який говорить про те, що купівля частки ринку в лоб без коректного аналізу теж не працює. Знову ж таки, що ж можна сказати, в залежності від вашого плану, кому ви збираєтеся перепродовувати свій бізнес. Якщо ви говорите про транснаціональні, наприклад, потужні компанії, то це частка ринку. А якщо ви говорите про портфельного інвестора, у якого є певна кількість грошей, і який хоче отримувати на протязі відомого тільки йому одному часу, відрізку часу, плановий прибуток, то, звичайно, акцент у цього покупця, потенційно цього інвестора, буде виключно на прибуток. Йому не цікава частка ринку, якщо він купує на 3 роки і хоче перепродати, не втративши свої гроші. Тоді він фокусується саме на тому операційному прибутку, який генерує бізнес. Ну, хіба що ще підкреслюю, що прибуток в цій схемі, він аналізується теж обов'язково, тому що якщо ви маєте, скажімо, вже інвестора, вже контракт з інвестором, то ви певним чином застраховані від такої страшної речі, як касовий розрив. Що це таке? Це коли у вас, незважаючи на прибуткові контракти, скажімо, з довгим відтермінуванням, у вас все рівно вистачає грошей на оплату поточних рахунків, на зарплати працівникам, на купівлю сировини, без якої виробництво зупиниться. Тому, якщо ви власник підприємства, ви повинні самі спрогнозувати ту точку часу, 2 роки, 3 роки, до моменту якої у вас повинна залишатися можливість фінансувати власний бізнес. Якщо цього по певним причинам не відбувається, або прибутків не вистачає, бачите, прибуток, або ж зривається оборудка з інвестором потенційним, а у вас іншого немає, то ви несете величезні ризики, тому що ваш бізнес елементарно обанкрутиться. Так, нарешті до переможця. Ну, я виділив це, на мою думку, Віктор Снєг, який зазначив першим, до речі, бо і старик Євгенійович потім писав, йому дякую, що ці два показники, частка ринку і прибуток, повинні розглядатися разом, а не окремо.
Тому що, ну от як я приводив вам, наводив приклади, в першу чергу, якщо ви бачите частку ринку, ви повинні проаналізувати, за рахунок яких інструментів, можливо, за рахунок втраченої маржі майбутнього, да? Компанія досягла цієї частки ринку. Можливо, вона і досягла за рахунок такої низької ціни при еластичних продажах, що ви просто не в змозі будете підняти прибутки потім. Так, переходимо до коментарів по дегустації плавних сирів України. Нагадую, бачите, протоколи дегустації наших дегустаторів. По рейтингу. Значить, дуже порадувало Комо. Точно змінена рецептура і технологія в бік оцей ідеальної європейської. Тобто досить маски сиро, коротка структура. І при цьому досить плотний у порівнянні з конкурентами, менше води. І оцей горіхово-карамельний смак, реакції Майера. Значить, або перевитримали на котлі-плавителі, побачимо на наступній дегустації, або ж у візочку перед фасуванням, але результат перевищив всі очікування. Дякую, Комо. Золотий резерв. Ну, трошки неприємно вразив тим, що не витримали pH. Я приношу свої вибачення, тому що не зняв дату і виробітки. Друзі, коли ви купуєте якийсь продукт, який вам здається бракованим, обов'язково присилайте нам номер партії і дату виробітки. Бачите, вас прошу, сам не виконав. Тоді нормальний виробник може розібратися, що там було, і відповідно принесе свої вибачення. Головне відкоригувати технологію, щоб наступного разу такого не трапилось. Молочна гільдія, як завжди, стабільна в верхній частині таблиці Андрушівка. Глобино теж у нас або в середині, або в верхній частині. Могла би бути і краще. Вись мокрокалигерка. Це точно не еталон, але це стабільний сирок середньої якості. Шостка і Президент разом. Дивіться, на цій дегустації зависока волога була компенсована якимсь стабілізатором, можливо, навіть мукою звичайною, яка давала порошок у роті. На язиці відчувався порошок. І це, звичайно, не добре. Моліндам теж прогнозуємо найвищу вологу за всі дегустації. Я вам показував його багато на дегустації. Дуже желейна структура, тобто це не плавлений сирок, а вже якась желейка. Ну і Пір'яті на цей раз підкачав, власне, і структуру сирка, тому що до їх цих задужих ароматів не сирних ми вже звикли, що вони є, але і структура була слаба. Ну і Звінігородка відверте останнє місце. І от побачите, з результатами двох дегустацій, ми їх в цьому році до наступного до рейтингу не беремо. Немає чого і не рекомендуємо купувати Звінігородку. Так, кого забув? Ферму. Дивіться, друзі, інсайдерська інформація від нашого каналу. Сири Вершкова і Дружба, Ферма і Золотий резерв ідентичні, згідно з нашою інформацією з виробництва. Чому Золотий резерв в один рівень або трошки вище за Ферму завжди? Ну, можна пояснити тільки містикою, або тим, що Золотий резерв із мереж продається виключно в мережі АТБ ексклюзивно. Ну і невеликих точках торгових по всій Україні. Так, ексклюзивно для підписників каналу рейтинг сирів плавних України за 6 місяців, за перше півріччя 2024 року. Тут лідирує Золотий резерв одноосібно, але в спину йому дихає Комо і молочна гільдія Андрушівка. Всі три виробника, я вважаю, виробляють сирки високої якості, однозначно. Ферма, четверте місце, теж зрозуміло. Незрозуміло, чому нижче за Золотий резерв, враховуючи, що в одному цеху виробляються під різними етикетками. Гудмілк, Вись, одне й те саме, мокра калигірка, закріпилися в середній таблиці. Глобино, середина, середина плюс. Місце шосте пояснюється тим, що брали участь в одній дегустації за другу. Якщо хорошого продукту немає на дегустації, ми даємо всього один бал. Шостка, Президент, здали позиції. Весела корівка так само, незважаючи на те, що теж була тільки на одній дегустації присутня, але результат попередній був не дуже. А пропали з мереж, щось мені писали глядачі, дуже дякую, що є в наборах по 8 штук, це щось дивне. Біло. Будуть вище однозначно. Була невдала дегустація попередня, і вийшли вони з багатьох мереж. На сьогодні в Києві їх знайти було неможливо. Але прогнозую, що будуть набагато вище. Звенигора, до побачення. Пирятін, якщо ще одна така дегустація, то і Пирятін ми більше рейтингувати не будемо. Не бачу сенсу. Ну, тобто, от такі мої коментарі. Дякую за увагу. На цьому все. Дякую за увагу. В вівторок у нас регулярний рейтинг сиру кисломолочного, професійна дегустація. Сподіваюсь, що ви вже будете знати на той момент, які три види сиру кисломолочного в Україні випускаються і зможете спокійно обирати між ними, в тому числі по результатам нашої дегустації. Слава Україні та її Збройним силам! Не забувайте, що у нас в неділю стрім о 19:30 якраз з економіки. Допомагайте нашим воїнам, вони того заслуговують, вони найкращі в світі. До зустрічі!